Аналогічне обладнання ми можемо побачити в самих провідних клініках світу. Із, скажімо, 1000 прооперованих пацієнтів, 700 – це будуть пацієнти на сечкоменну хворобу. А трансплантація нирки у такий спосіб малоінвазивний, напевно, таки неможливо. 15% ми виконуємо – це відкриті оперативні втручання, і 85% – це оперативні втручання ендоскопічні з використанням суперсучасного технологічного обладнання. Достатньо половини однієї нирки, щоб нормальна людина існувала, жила Абсолютно нормально. У Хмельницькій обласній лікарні торік пролікували найбільше пацієнтів в урологічному відділенні. З його завідувачем Олексієм Підмурняком нині спілкуємось. Вітаю. Доброго дня. Пане Олексію, то про яку кількість пацієнтів, пролікуваних торік, йдеться? Загалом в урологічному відділенні за минулий рік пролікувано 2450 пацієнтів. Виконано операції 2750, а прооперовано пацієнтів 2300. Чому так? Тому що ми оперуємо менше, ніж до нас поступає, тому що певну кількість ми лікуємо консервативно, але одному пацієнту може бути виконано декілька операцій. Тому такі розбіжності. А якщо порівняти з попередніми роками, то ця кількість пролікованих збільшується чи зменшується? Так, кількість пролікованих збільшується в середньому на 10-15% в залежності від року. Це через те, що люди більше хворіють? Напевно, через те, що ми почали виконувати сучасні оперативні втручання, вони високотехнологічні, це дає можливість виконати за той же самий проміжок часу більшу кількість операцій, більше пролікувати пацієнтів, і пацієнти швидше одужують і швидше приступають до своєї роботи, плюс пацієнти, які приїжджають з інших областей, також ми виконуємо оперативні втручання. Наприклад, якщо ми беремо за 3 місяці цього року вже, ми виконали 810 оперативних втручань. В середньому. За перший квартал 2023 року ми виконали 720 оперативних втручань. Тобто, вже порівняно з минулим роком, ми збільшили кількість оперативних втручань. Я слухаю, і мені, чесно, ніяково від того, що зараз день, ми в операційній, ми, можливо, забираємо час на операцію якогось пацієнтів? Ну, от я коли до вас йшов, то після виконаної операції зразу спустився і нікуди не заходив, тільки от до вас прийшов. І далі ми закінчимо інтерв'ю, і ми знову підемо в операційну. У нас в урологічному відділенні найбільше операційних серед всіх хірургічних відділень в обласній лікарні. В нас, якщо всі брати операційні, де виконуються, в нас 6 операційних, які відносяться до урологічного відділення. А це що за операційна? Ця операційна, вона відноситься до кабінету літотріпсії. В минулому році за кошти державного бюджету було закуплено обладнання, найсучасне обладнання. Аналогічне обладнання ми можемо побачити в самих провідних клініках світу. Тобто виробники одні і держави купляють найкраще. Нам купили, це французька фірма Dornier, апарат для дистанційної літотріпсії. Завдяки йому можна виконувати дроблення каменів, які розташовані в нирках, сечових шляхах. Вони руйнуються до мілких уламків, самостійно відходять. Тобто це така процедура, де немає розрізів, просто дроблення каменя. А раніше можливості робити операції із дробленням каменю не було взагалі, чи просто було інше обладнання? Було інше обладнання. Ми опанували методику дроблення каменів з 1997 року. Це вже третій апарат, який нам купляє держава. Як вам вдається переконувати державу, що саме вашому відділенню таке обладнання потрібне? Вірогідно, за того, що в нашому відділенні, ну, в жодному відділенні в області немає такої кількості людей, які опанували її науку. У нас, наприклад, працює 11 лікарів. Серед цих 11 лікарів – 2 доктора медичних наук, професори, 2 заслужених лікаря України, 4 кандидати медичних наук. Серед 11 лікарів – 8 лікарів вищої кваліфікаційної категорії. Тобто круче вже немає. От. І люди нам довіряють, коли до нас приходять, вони певні, що не треба нікуди їхати в іншій області, і вся допомога, об'єм надасться тут. Адміністрація бачить, що люди справляються з потоком, і вони можуть опанувати самі сучасні методики лікування і купляє необхідне обладнання. В основному, з якими проблемами, з якими захворюваннями саме у ваше відділення звертаються пацієнти? Якщо ми беремо загальну кількість пацієнтів, то 30% – це пухлини, які займають, і 70% – це непухлинні процеси.
Серед непухлинних процесів на першому місці стоїть сечкам'яна хвороба. Із, скажімо, 1000 прооперованих пацієнтів, 700 – це будуть пацієнти на сечкам'яну хворобу. От. З пухлинних процесів на першому місці – це пухлини сечового міхура, пухлини передміхурової залози і потім вже пухлини нирок. Приблизно 10% з всіх пухлин – це доброякісні пухлини, а 90% – це злоякісні пухлини, які ми оперуємо. Ви продовжуєте ці операції у вашому відділенні, попри те, що протипухлинний центр є в нашій області? На сьогоднішній день медицина так побудована, що немає директивної установи, де пацієнт повинен лікуватися. Якщо є методики, які опанували лікарі, якщо є хірургічне вміння, розумієте, для того, щоб виконати оперативне втручання з приводу пухлини, необхідно володіти всім набором, досвідом хірургічних маніпуляцій, а не тільки там, наприклад, пухлина нирки і більше нічого. Тому якщо хірург чим більше оперує, тим більше в нього досвіду і тим краще в нього виходить оперативне втручання. Якщо ми говоримо, що ми оперуємо найбільше урологічних пацієнтів і в тому числі з онкологічною патологією, відповідно, і результати хірургічного втручання у нас досить хороші. Друге питання, що протипухлинний центр має краще забезпечення щодо препаратів. Але наша лікарня також купляє необхідні препарати для лікування онкологічних пацієнтів. Щодо програми медичних гарантій, яка вона у вашому відділенні на цей рік, які пакети медичні є безоплатними для пацієнтів? Всі оперативні втручання, які виконуються в урологічному відділенні, відносяться до пакета надання стаціонарної допомоги хірургічними методами. Тому що є без операції, є з операціями. І додатковий пакет – це пакет трансплантація. По програмі медичних гарантій за пакетом допомога, хірургічна допомога в стаціонарі, ми можемо виконати всі оперативні втручання. До речі, щодо черги, сьогодні ми госпіталізували пацієнтку, яка приїхала з Барселони. Її в одному із самих суперсучасних центрів по урології сказали, що її черга буде в вересні місяці. Це в Барселоні сказали? Так, да, в вересні місяці. От вона приїхала, ми вже сьогодні зробили процедуру, завтра ми будемо робити одну операцію, в понеділок – другу. В принципі, об'єм надання медичної допомоги в нас схожий з тим, що виконували би її в Барселоні. Але ми можемо це виконати швидко. Це так для всіх пацієнтів? Чи тільки через те, що це пацієнтка із Барселони? Ні, так для всіх пацієнтів. А тих коштів, які оплачує НСЗУ, взагалі для того, щоб якісно проводити операції, чи їх вистачає? Так, вистачає. В принципі, ми ж вчимося разом з НСЗУ. І якщо попередні там 10 років пацієнти купляли все самостійно, а нам необхідно було з розвитком програми медичних гарантій переналаштуватися і замовляти. А якщо замовити в державі, то ми отримаємо медикаменти через 3-6 місяців, вірніше, не самі медикаменти, а розхідні матеріали. Тобто ми повинні планувати заздалегідь. І от то, що ми запланували на кінці минулого року, ми от сьогодні отримали необхідні розхідні матеріали, відповідно, є якась затримка, але їх вистачить там на слідуючих півроку. І ми розуміємо, що через 3 місяці ми знову замовимо, ще буде вистачати попередніх, отримаємо нові, і цього, в принципі, буде достатньо. Ми також привикаємо до того, що держава нам купляє все. Все ж ми живемо у воєнний час і розуміємо, що все, про що ми зараз говоримо, і взагалі те, що ми зараз маємо, це значною мірою завдяки нашим військовим, які на передовій. Так, однозначно. Якраз хотіла поцікавитися щодо них. Наскільки часто вони до вас звертаються і з якими проблемами найчастіше? Ну, давайте так. До нас вони звертаються. В середньому за минулий рік було проліковано 100 пацієнтів, які віднесли до категорії військовослужбовців. З цих пацієнтів невелика кількість була прооперована з приводу міновибухових травм. Переважна більшість була прооперована з приводу звичайної нозології, урологічної. Пацієнт був кілька років назад прооперований в військовому госпіталі, я вже не пам'ятаю, в якому місті. Зроблена була відкрите оперативне втручання, але він нас знайшов, тому що він дуже важко відходив від цього оперативного втручання і просив, щоб ми виконали з другого боку на другій нирці вже ендоскопічне оперативне втручання. В принципі, ми і виконали це. Пацієнт досить швидко одужав, пішов далі
займатися військовою справою. Яке співвідношення між ендоскопічними та відкритими операціями у відділенні? 15% ми виконуємо – це відкриті оперативні втручання, і 85% – це оперативні втручання ендоскопічні з використанням суперсучасного технологічного обладнання. Урологія відноситься до найбільш апаратно-затратної частини медицини. Мало такої, може, що схожа офтальмологія, похожа на таку апаратно-затратну частину медицини, тому що переважно більшість оперативних втручань ми виконуємо з використанням сучасного оснащення. А онкологічні операції теж можна виконувати такими малотравматичними способами? Так, лапароскопічні оперативні втручання виконуються з використанням там, 3-4 приколи діаметром по пів сантиметра. Ми виконуємо оперативні втручання. Лише для того, щоб видалити сам пухлину або орган, треба дещо більший розріз. А так, да, ми виконуємо лапароскопічні втручання при резекціях нирках, при видаленні нирки, лапароскопічні втручання при пухлинах передміхорової залози, лапароскопічні втручання при пухлинах січового міхура, трансуретральна резекція. Все це виконується ендоскопічно. Яка різниця за часом щодо реабілітації після операції відкритим способом і таким малотравматичним? Ми проводили аналіз, тому що при закупівлі будь-якого обладнання необхідно розуміти, наскільки це має економічний ефект. Якщо брати по кількості перебування в стаціонарі, то зменшується в стаціонарі при відкритих оперативних втручаннях з 10 днів до 5 днів після ендоскопічних оперативних втручань. В той же час, тоді, коли ми можемо проаналізувати пацієнта, який перебуває на лікарняному, після відкритого оперативного втручання він перебуває до 40 днів на лікарняному. Ми це можемо прослідкувати через фонди. А після ендоскопічних втручань до 20 днів, там 17-18 днів перебуває на лікарняному. Ну і от якщо співставити, скільки вартує для держави оплачування одного лікарняного дня, якщо ми таких пацієнтів оперуємо близько там 2000 в рік, виходить досить прилічні суми, які ми економимо із-за того, що пацієнт швидко вертається до роботи і починає заробляти кошти самостійно, а не перебуває на утриманні роботодавця. Ну, а трансплантація нирки у такий спосіб малоінвазивний, напевно, таки неможливо. Можливо. Питання не очікувала точно такої відповіді. Можливо. Ми готові до виконання. Розумієте, сам процес трансплантації, він треба забрати орган в когось і присадити йому комусь. Тобто цікава ситуація в тому, що тим, кому треба цей орган, він хворий. А в кого ми можемо взяти органи, якщо це родинна трансплантація? Це людина відносно здорова. От при родинній трансплантації відносно здорової людини ми можемо забрати, ми говоримо в першу чергу про нирку, бо це найчастіша операція, і в нас вона виконується в відділенні. Ми можемо забрати її лапароскопічно, ну, ендоскопічно також. Це через 3 малих розрізи збирається нирка. Також опановано це все, ми можемо виконувати в себе відділення такі заборгани. Щодо пересадки нирки, ми ще не готові виконувати це ендоскопічно, хоча в світі Сполучені Штати Америки, Іспанія виконується з допомогою робота такі оперативні втручання. Тобто це можливо. Як позначається на якості життя людини от вилучення однієї нирки? Для того, щоб людину забезпечити звичайною життєдіяльністю, от є в людини дві нирки. В кожній нирці є по 1 мільйон нефронів. Нефрон – це мікроструктурна одиниця роботи нирки. 1 мільйон нефронів в одній нирці, 1 мільйон нефронів в другій нирці. Для того, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність людини, достатньо 500 тисяч. Тобто достатньо половини однієї нирки, щоб нормальна людина існувала, жила і народжувала. Нормально, так як жила до того. Нормально, так. Да. І на сьогоднішній день, якщо ми проводимо обстеження, в першу чергу сама трансплантація – це про життя. Це тоді, коли ми можемо забезпечити життя обом. Якщо ми говоримо про родинну трансплантацію,
Ніколи ми не будемо робити трансплантацію тоді, коли вилучені органи, погіршить стан того пацієнта, в кого ми беремо цей орган. Раді того, щоб покращити стан лише одного. А скільки загалом трансплантації нирки в вашому відділенні вже провели? І чи були такі операції, які робили абсолютно самостійно? Так, ми провели вже за 3 роки 6 трансплантацій нирки, 1 трансплантацію печінки. Минулому році ми провели 3 трансплантації нирки. Скажімо, 1 ми виконували за допомогою наших колег, а 2 ми виконували 1 точно самостійно, а 1 вони були просто поруч, але в самі оперативне втручання не приймали участі. Ну, це такі одиничні випадки, але вони їх буде ставати все більше і більше, тому що люди розуміють, це вже в нас виконується. Саме головне, що це все безкоштовно. Всі обстеження, які необхідні, воно безкоштовно. Сама операція безкоштовна. І післяопераційний період, який перебуває пацієнт в стаціонарі протягом року спостереження, також все безкоштовно. Надалі необхідності госпіталізувати, як правило, дуже-дуже рідко, а всі медикаменти вони також отримують безкоштовно. Тобто держава повністю покриває процес трансплантації. Ви ж є головою групи трансплантологів в області, так? А яка взагалі черга на трансплантації? Розуміння черги досить складно, щоб її так виписати. В нас є пацієнти, які потребують трансплантації, офіційно зареєстровані. В Україні діє єдиний інформаційний центр трансплант-координації, де реєструються всі пацієнти з усієї країни. В нашій області на сьогоднішній день є 16 пацієнтів, які очікують нирку, є 3 пацієнтів, які очікують печінку, 2 пацієнтів, які очікують легені, і є окремий список в серцево-судинному центрі пацієнтів, які очікують серце. Для хірургів трансплантація – це найскладніша операція? Є складніші для хірурга. Сама трансплантація – не складна операція. Сам складний процес післяопераційного вихаживання пацієнтів. Там кожен пацієнт індивідуальний, і він настільки багато отримує медикаментів, що нам досить важко спрогнозувати, як його органи, системи будуть адаптуватися. По-перше, це нова нирка. По-друге, там нові препарати, які він отримує. Процес адаптації до місяця – це гострий період, і до 3 місяців ми обов'язково спостерігаємо, як це все відбувається. Оперативне втручання на сьогоднішній день достатньо вміти акуратно зробити забор нирки і накласти судини, анастомоз, коли пересаджується нирка, для того, щоб розуміти, як це все правильно робити. Ну, це все з досвідом. Якщо вже не про пересадку нирок, а про звичайні, напевно, не бувають операції, взагалі про оперативні втручання, як до вас приходить пацієнт, як визначаєтеся, хто з лікарів має робити яку операцію? В нас це досить просто. Чому? Тому що з 11 лікарів 8 оперують все. Ну, крім суперскладних оперативних втручань, де необхідно там рівень завідуючого відділення, рівень заступника з хірургічної роботи, тому що у нас в відділенні працює заступник з хірургічної роботи. Це суперскладні операції, вже вони одиничними виконуються, треба вже необхідність іменно такої відповідальності підвищеної, скажімо, рівня. А так, в принципі, у нас 8 лікарів оперуються, лікарі вищої категорії, тобто тут, в принципі, особливих проблем немає. У вашій практиці, якщо із недавніх, яка операція була суперскладною? Ми до суперскладних можемо віднести оперативні втручання по видаленню сечового міхура при раковій пухлині з пластикою нового сечового міхура з кишківника пацієнта. Ці операції, вони самі досить складні в технічному плані виконання, раз. Люба, навіть незначна помилка може призвести до серйозних післяопераційних ускладнень, тому ці оперативні втручання повинні виконувати вже найдосвідченіші хірурги. І тривалість цієї операції в середньому 6-8 годин. Якщо, наприклад, операційні сестри можуть помінятися, анестезіологи можуть помінятися, то хірурги, в принципі, не можуть мінятися. Оці оперативні втручання, суперскладні оперативні втручання – це радикальні простатектомії і лапароскопічний варіант виконання радикальних простатектомій, тому що ці оперативні втручання, вони виконуються в такому місці, де дуже-дуже багато судин. І будь-який рух, коли неправильно щось виконати, буде загрозливо для життя кровотечі, яку не завжди можна встигнути зупинити. Тому це дуже-дуже важливо.
А самі найважчі перитонітні втручання – це при онкологічних захворюваннях, при занедбаних стадіях онкології, там, де є можливість людину спасти, і треба просто мати досвід і натхнення робити ці оперативні втручання. Натхнення є завжди? Переважно я помічаю, що да. Переважно помічаю, що да. Можливо, воно на початку тижня більше, а під кінець тижня воно дещо згасає, але коли бачиш, коли пацієнт йде додому і ваша праця стала немарна, і це натхнення знову мотивує робити більше і краще. А скажіть, от коли йдеться про тисячі операцій, це вже отакий потік, і ви не зважаєте, хто там та людина, яка робила операцію, чи все ж таки є такі пацієнти, які запам'ятались, або випадки, які от впродовж вашої практики запам'ятались особливо? Ні, я не можу сказати, що це просто потік. Це люди, це обов'язково запам'ятовується, і це судьби, і тим більше, що це судьби не лише однієї якоїсь людини, це судьби сімей, тому що біля тих людей, яких ми лікуємо, оперуємо, є батьки, є діти, які переживають за них, можливо, ще й більше, ніж самі пацієнти за себе переживають. Оперувавши на позавчора, пацієнт 86 років. Він спокійно відноситься до того, що його життєвий шлях вже наближається до якогось певного фіналу. Але діти ж розуміють, що цей фінал може бути різним. Може бути в занедбаному стані з хронічними хворобами, які невчасно проліковані. Це будуть просто страждання. І вони стимулюють, щоб ми, не стільки нас, скільки свого батька, для того, що ще не все ж закінчено, щось можна допомогти, і цих не буде страждань. Ми стоїмо і робимо, ми дивуємося, як після таких серйозних оперативних втручань пацієнти прагнуть активно жити далі. І запам'ятовуються ті пацієнти, в яких бажання одужати переважає над якоюсь складністю самих втручань. Але ми точно знаємо, що якщо пацієнт впевнений, що все вийде, це обов'язково все вийде. Дякую вам. Нехай і надалі все виходить. Дякую вам.